Наше життя – то є лише один з варіантів його. А помираючи, ми переходимо в інший світ, в інше життя. І чекає нас наша зустріч з нашими близькими, рідними, дорогими нам людьми. Я не тільки в то вірую, я в то хочу вірити, бо інакше життя тут не має ніякого сенсу, якщо то все тільки так. Форма існування білкових тіл короткочасна при тому. Лише та має гідність, котра не порушує чужої гідності. То так щось, як з любов'ю. Не можна зберігати свою гідність, якщо ти топчешся по чужій, бо ти розтоптуєш і свою власну. Згадуються слова Марка Аурелія, який, помираючи, сказав приблизно ті слова, що людино, ти не був причиною того, що появився в тому граді, тобто в тому світі. І ти не є тим, хто приймає рішення, щоб йти звідти. Чи то 3 роки ти прожив, чи 3, чи 5 років, чи більше. Ти тут був, ти тут бачив, ти був щасливий. Прийшов час піти звідти, йди, але йди гідно.